Пережити коронавірусну кризу виявилося не до снаги багатьом вітчизняним бізнесам. Підприємці змушені були або закриватися, або змінювати формат роботи та йти в онлайн. Та є й ті, які не лише змогли триматися на плаву, а й навіть розвинутися. Про життя малого бізнесу в умовах пандемії, хто та як допомагає вижити, у сюжеті Костянтина Мельникова. В цеху ми готуємо сировину до переробки. Тут вже перекручуємо. От, наприклад, зараз ми перекручуємо абрикос. Потім ми ставимо абрикос на плити. Вони закипають. Варити варення не лише для себе Олена вирішила ще 5 років тому. Спочатку винаймала невеличку кухню лише на літо, а заготовки продавала упродовж усього року. Згодом вдалося розширити свій малий бізнес, орендувати приміщення уже впродовж усього року та найняти більше працівників. Треба було зробити щось, що було зробити легко в домашніх умовах, але люди цього не роблять. Що це варення? Та коли світ сколихнула пандемія, Олена вигадала спосіб, як адаптувати свій бізнес до непростих умов. Почали виготовляти продукти, які зміцнюють імунітет з високим вмістом імбиря та лимона. Ми робили наш продукт «Лимондра» – це лимон, мед та імбир. І якраз була така хвиля, коли її дуже багато замовляли. І тоді продажі у нас виросли. Плюс люди сиділи вдома, а наш бізнес, він завжди був в онлайні. Та багато бізнесменів так і не змогли пережити пандемію коронавірусу. Відсутність прибутків, зобов'язання сплачувати орендну та заробітну плати змусили підприємців закритися. Представники однієї з найбільших світових платіжних систем провели дослідження. Результати показали. Той бізнес, який зміг втриматися на плаву, теж зазнає чималих втрат. Більше 70% підприємців малого бізнесу сказали, що значно зменшилась купівельна спроможність громадян. І більше 80% сказали, що в них значно впали їх прибутки. Відтак, об'єднавшись із представниками великого бізнесу, в Україні запустили проект «Бізнес-трамплін». Малі підприємці подають на розгляд бізнес-проекти, їх розглядає експертне журі і визначає переможців. Буде проведений великий конкурс, коли кожний підприємець, кожний представник малого бізнесу може прийняти участь та виграти великий приз. Перші 5 місць получать грошові винагороди та, звичайно, багато медіаконтенту та піару. Винагорода за перше місце – 500 000 гривень на втілення та підтримку проекту. А ще безліч цінних порад від професіоналів, які навчать не лише вижити у складних умовах, а й розвинути свій бізнес. Переможців експертне журі оголосить уже наприкінці вересня цього року. Костянтин Мельников, Олександр Кулаков, «Факти ICTV».